Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Горбанчук. І зараз поговоримо про таке. У Дніпрі відбудеться Всеукраїнський архітектурний форум «Міста України 2021». Про це говоримо з Яною Куницькою, координаторкою проєкту, директоркою школи сучасного образотворчого мистецтва та дизайну імені Вадима Сідура та Михайлом Аліповим, головою Дніпропетровської обласної організації «Національна спілка архітекторів України». Я вас вітаю. Добре. Що ж, пані Яна, з вас почнемо, вам слово. Що відбудеться? Ну, насправді це дуже знакова подія для міста Дніпро і для архітектурної спільноти міста Дніпро. Насправді архітектурному форуму, а раніше, як він називався, архітектурному фестивалю, вже понад 13 років. Це попередньо була ініціатива саме спілки архітекторів залучати до питань, пов'язаних з розвитком міста, не тільки свою спільноту, але й архітекторів з інших міст. І вже поспіль 4 роки архітектурний форум проводиться за участі безпосередньо самого міста, за підтримки Дніпровської міської ради, за підтримки департаменту гуманітарної політики, за підтримки програми «Культурна столиця». І це дуже приємно, тому що таким чином ми маємо більше, скажімо так, можливостей, ну, по-перше, донести інформацію, результати форуму до містян, до самих, і мати змогу запрошувати до себе для комунікації, для роботи архітекторів з інших міст України. Пане Михайло, кілька слів від вас, так, про форум. Я би хотів додати свою колегу, крім того, що це архітектурний форум. Архитекторы очень закрытая профессия, они работают для людей, но в тишине и в закрытом пространстве. К людям обычно они выходят с готовой продукцией, а форум – это та площадка, в рамках которой мы могли бы произвести до начала проектных работ коммуникацию, сведение позиций, определение исходных точек, получение заданий от общественности, от общества, от представителей отдельных видов общества на те или иные территории, которые будут в дальнейшем положены в основу задания на проектирование на ту или иную территорию. Яна не сказала, у нас очень интересная территория в этом году, это проспект Воронцовский. Я еще не встыгну. Да, это площадка, к которой подходили до нас, будем мы подходить и, наверное, будут подходить еще после нас. Ну, я знову ж, пані Яно, докладніше про програму фестивалю. Я думала, що неправильно казати фестиваль. І форум, і фестиваль можна так і так казати, так? Ні, ну насправді так. Справа в тому, що це простір для комунікації і простір для рішень, насправді. Програма форуму як така, вона включає в себе безпосередньо форум. Це проведення професійних лекцій, які будуть доступні у форматі онлайн, власне, для всіх бажаючих. Сторінка форуму, вона є у Фейсбуці і трансляція буде пряма. Але крім цього, головною подією форуму є професійний архітектурний воркшоп. Він проводиться кожного разу. У цьому році вже Михайло Юрійович не сказав, бо я не сказала одразу. Дуже цікава тема. Тема воркшопу цього року звучить як «Воронцовка 2.0 Дніпро». Чому «Воронцовка 2.0»? Справа в тому, що так, це зараз проспект Мануїлівський, це резервна територія міста, одна з найбільш цікавих і знакових для міста. І справа в тому, що рівно 10 років тому воркшоп професійний, архітектурний на цю територію вже відбувався. От це був навіть міжнародний воркшоп, тому що були гості із інших країн. І справа в тому, що на сьогоднішній день наразі ця територія дуже є дуже актуальною для міста, тому що, звісно, вона не дуже далеко знаходиться від центру, як є така, є прислів'я, так, бачить око, зуб не йме. От насправді дуже багато проєктів архітектурними майстернями міста Дніпро розробляли на цю територію. У цієї території дуже велика історія, але наразі, на сьогоднішній день, вона поки що не є освоєною, скажімо так. Так, там є парк,
колишній Воронцова, тепер він Сагайдак, якщо мені правильно так. Там є частна забудова, там є взагалі території, які поки що не освоєні зовсім. І це дуже цікава тема, і вона дуже є такою актуальною саме для міста. Тому хочеться цього року побачити, яким чином оцю територію бачить сучасна, власне, архітектурна спільнота. І те, про що казав пан Михайло, те, що є дуже важливим, почути фідбек від містян на ті пропозиції, які народяться під час воркшопу. Як безпосередньо обирали цю локацію, і як саме ви будете там відчувати цей фідбек, у якому саме форматі люди? Це коментарі чи от як ви його відчуєте? Ну, дивіться, обирали територію, звісно, спілкуючись з містом, безпосередньо з головним архітектором міста, з Дмитром Володимировичем Воликом, тому що ця територія, яка от вже потребує розвитку нагального, от з архітектурною спільнотою, то тема була так колективно прийнята, звісно. От фідбек наприкінці форуму, останній день, 13 грудня, відбудеться захист проєктів воркшопу, буде пряма трансляція обов'язково. Раніше ми, звичайно, у відкритому форматі запрошували гостей, тобто можна було прийти на захист. Власне, зараз це теж можливо, але виходячи з того, що ми маємо все ж таки червону зону, ми маємо певні обмеження, то ми запрошуємо до себе гостей, але вони повинні розуміти, що вони можуть прийти до нас або з сертифікатом про вакцинацію, або з актуальним ПЦР-тестом. Тоді вони зможуть задавати свої питання безпосередньо під час захисту. Ну, а онлайн-трансляція з можливістю задавати питання, вона однозначно буде. Крім того, ми запросили експертів, які будуть також оцінювати з професійної точки зору. Ну, це не конкурс, так? Це не оцінка якась там перше-друге місце, але це професійні питання, які будуть задаватися командам з приводу їх проєктів. І наразі це і архітектори міста Дніпро, досвідчені, які, до речі, дійсно не одне десятиліття займалися цією територією. І ми також чекаємо на гостей експертів. Буде серед наших експертів однозначно головний архітектор міста Дмитрій Володимирович Волик, буде Андрій Юрійович Шковира, це дуже досвідчений, заслужений архітектор України, який дуже багато років займався цим питанням. От буде Олександр Петрович Буряк, це професор Харківської будівельної академії, ну, Академії будівництва та архітектури, який наразі був модератором воркшопу 10 років тому. От вони займаються цим питанням, це дуже цікаво, бо є такий фідбек. Буде вже майже підтвердив свою участь, і я маю надію, що це 100% вже відбудеться. Одним з експертів буде однозначно ще харківський архітектор Олег Дроздов. Це, власне, засновник ХША Харківської школи архітектури. От, і у нас є ще експерти, з якими зараз ми ведемо перемовини, їх буде більше, але це дуже цікаво, тому що професійна точка зору, особливо точка зору на наші сьогоднішні ідеї людей, які цю територію добре знають, які багато років її займалися, це дуже цінно. Михайло, які сподівання у вас та у архітектурної спільноти до молодого покоління? Адже вони теж будуть присутні, ми, я гадаю, точно будуть брати участь у воркшопі. Які сподівання? Ми дуже чекаємо молоде покоління. Як на цьому воркшопі, так і в наших мастерських, на градсоветах, на роботах. Сейчас, не только сейчас, к сожалению, и наша профессия, и другие профессии переживают скачкообразные этапы роста, когда выпадают целые поколения из преемственного схемы развития.
И мы наблюдаем сейчас одну из таких ситуаций, когда идут постоянные провалы за определенными поколениями, потом возникают новые поколения, которые зачастую лишены возможности преемственности в архитектуре. А архитектура – это достаточно сложная процедура, которой учатся всю жизнь, и отсутствие преемственности приводит к странным результатам. Воркшоп, в том числе, одной из его целей – это наладить систему преемственного развития. Андрей Юрьевич Ковыра положил огромное количество усилий на развитие этой территории. Теперь он не участник, но он эксперт, арбитр этого процесса. И мы очень надеемся, что это взаимодействие произойдет максимально плодотворно. Еще мы очень надеемся, не секрет ни для кого, читающего интернет или слушающего его, что несмолкаемый поток критики в сторону архитекторов заполняет наши просторы интернета. Мы приглашаем всех, кто считает себя урбанистом, всех, кто, может быть, является урбанистом, всех, кто является интернет-урбанистом, приходите не только на защиту. Люди могут прийти в процессе работы. На одном из воркшопов мы привлекали, к нам даже прикрепляли специалистов из городской администрации, которые участвовали, видели этот процесс изнутри, многое для себя, я надеюсь, открыли. Пожалуйста, когда работа сделана, обычно критики бодры, живы и смелы. Но сейчас тот момент, когда работа находится на стадии зарождения в очередной раз, и есть возможность продуктивно в ней поучаствовать, предложить мнения, идеи, которые будут оценены многосторонним жюри, многосторонним коллективным разумом. Я не побоюсь этого слова. Громадськість запрошує. Запрошуємо. Одна из целей данного форума – это попытаться… Все почему-то считают, что архитекторы – это некие волшебники, которые что-то такое сделали, что им снизошла какая-то информация о пространстве, и они это пространство, эту информацию транслируют в общество. Но на самом деле это не так. Мы в том числе работаем по заданию на проектирование. Это задание на проектирование формируется как для парков, как для зданий, как для дорог, улиц, бордюров. Оно формируется общественным запросом в том числе. Мы все, наше общество находится на этапе развития, в том числе и в этой сфере деятельности. Нам не хватает внятной обратной связи при формировании заданий на проектирование. Парки, дороги, здания. Мы открыты воспринимать конструктивную информацию. На початковой стадии, а на коли вже забудуються. Это наиболее полезный и продуктивный способ обмена информацией. Щодо воркшопу, що буде переможцю? Можливо, якісь заохочувані призи або можливість все ж реалізувати свій от воркшоп? Деньги дадут? Ну, дивіться, призи заохочувальні, літературні, професійні для всіх учасників воркшопу однозначно будуть. От, і справа в тому, що я погоджуюся повністю з паном Михайлом, тому що ми насправді відкриті для участі не тільки архітекторів. І ті, кому цікаво, можуть відкрити форму реєстрації воркшопу і побачити, там є у нас студент-архітектор, молодий архітектор, архітектор і інше. Чому інше? Тому що є дійсно багато людей на сьогоднішній день наразі, які цікавляться містом, його, скажімо так, розвитком, і вони мають змогу приєднатися навіть до воркшопівських команд у цьому процесі. Тому всіх бажаючих насправді запрошуємо не тільки для поговорити, але й щоб допопрацювати. І, так, і справа в тому, що є такий дуже класний метод, який Європа використовує дуже давно, це партисипація, що вони, що це є, так? Що таке партисипація? Партисипація – це коли до процесу проєктування залучаються містяни, тобто громада сама. І справа в тому, що коли людина долучається до процесу створення або проєктування, вона починає по-іншому, по-перше, вона починає розумітися на тому, чим вона займається, а по-друге, вона починає зовсім по-іншому відноситися до праці людей, які насправді створюють простори, створюють місто, тому що критикувати легше за все.
коли ти стаєш частиною того колективу, який створює, ти починаєш бачити не лише мінуси, а ти знаєш той шлях, який ми проходимо, коли ми щось створюємо. І це дуже важливо насправді. Для міста у першу чергу і для такої от комунікації і влади, і архітекторів, і містян. Ще останнє уточнення. Тобто не факт, що переможець, його саме проєкт буде реалізовано. Не факт. Дивіться, справа ж не в цьому. Справа в тому, що воркшоп – це всього тиждень, щоб ви розуміли. І це мова йде все ж таки про створення у першу чергу концепції, тобто ідеї. Але я думаю, що якщо ми отримуємо якоїсь команди такий результат, який буде оцінено таким чином, що він має, скажімо так, потенціал до розвитку реального, тому що ідей буває дуже багато. Іноді вони бувають класні, але іншопланетні. От тут, буває різне, буваєш. Тому дуже ще важлива можливість реалізації. І я думаю, що якщо такі проєкти будуть створені, то перемовини міста з цими людьми і долучення їх до проєктів міста цілком можливе. Чи будуть питання? Можна ще раз уточнити, будь ласка, адресу, час, дату, щоб, можливо, глядачі просто теж... Добре, я зрозуміла. Дивіться, насправді є... я просто скажу, де це можна дивитися, де є всі форми. Є у Фейсбуці сторінка, вона так і називається «Архітектурний фестиваль міста України, зараз 2021». От проходити буде архітектурний форум, власне, з 7 по 13 грудня включно, відкриття форуму і захист проєктів буде відбуватися за адресою Грушевського, 1, це будинок архітектора, зала будинку архітекторів. От робота над, скажімо, робота самих команд буде за іншою локацією відбуватися. Це адреса площа Троїцька, 5А. Це простір музею українського живопису, 3-й поверх. От це там у них є можливість розміститися командам і у такій колаборації працювати. Також за цією адресою будуть проходити самі професійні лекції, і вони всі будуть на сторінці форуму транслюватися онлайн з можливістю задавати питання. Записи, до речі, трансляції, вони також потім вже після закінчення форуму відеозаписи, вони будуть викладені до Ютубу і на сторінці форуму. Всі можливості, аби було бажання. Звісно. Тобто всі, кому цікаво, навіть просто послухати лекції провідних архітекторів України, долучайтеся, це дуже цікаво. І мені здається, що це має сенс просто навіть не тільки для архітекторів, для містян, для того, щоб розуміти, як місто розвивається, що йому потрібно, і як взагалі це відбувається, як створюються от архітектурні концепції. Я вам дуже дякую за такий цікавий для Дніпра та важливий анонс. Я нагадую, що в наших гостях були Яна Куницька, координаторка проєкту, директорка школи сучасного образотворчого мистецтва та дизайну імені Вадима Сидура та Михайло Аліпов, голова Дніпропетровської обласної організації «Національна спілка архітекторів України». Говорили про те, що у Дніпрі відбудеться Всеукраїнський архітектурний форум «Міста України 2021». Я також нагадую, що ми відкритий до вас. Якщо ви бажаєте долучитися до наших обговорень або ж запропонувати ваші теми, які цікавлять, або ж задати якісь питання важливі вам. Наразі на екрані бачите наші соціальні мережі. Знаходьте в них дописи прес-центру та прямо у коментарях пишіть все, що вас цікавить. Ми обов'язково це побачимо та про це запитаємо і про це розкажемо. З вами була Анна Хропачук. Дякую за увагу.